Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про кліматичні зміни та погодні умови на Дніпропетровщині. В гостях нашої студії – начальник Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології Василь Гринчак. Вітаю вас. Здравствуйте. У мережі шириться інформація нібито від НАСА, що липень 2023 став найспекотнішим місяцем на Землі з 1880 року. І що наступного року, наймовірніше, глобальна температура знову поб'є рекорд. Чи дійсно це так? Яким був липень за вашими спостереженнями і коли він був найбільш жарким? Почну з останнього. Липень цьому році, температура, середньомісячна температура липня близько до норми. І максимальна температура сягала 37-38 градусів. Якщо брати абсолютний максимум, то в липні було і жаркіше. От якщо брати останні, за 40-річний період спостережень, але саме жарке літо 2010-й, 12-й, 16-й, 17-й, 18-й, от 20-й навіть роки, коли середньомісячна температура в цьому місці була вище норми на 2-3 градуси, а от липні 12-го, в липні серпні навіть 10-го на 4-5 градусів. Тобто, може, і для землі, для Європи цей липень був найспекотнішим, але по Україні, принаймні на Дніпропетровщині, він не був таким спекотним. В ті ж роки, що я назвав, тривалість періодів з температурами 35 і вище була набагато більшою, ніж зараз. Тобто, той же абсолютний максимум майже 41 градус у 2010 році, 17-18 діб, а то й більше 2018 рік періодів 35 і вище. Тобто липень в цьому році не найспекотніший на Україні. Mm-hmm. На Дніпропетровщині так. Теж. Але ми знаємо, що в сусідньому так регіоні на Запоріжчині було нещодавно так плюс 60 і навіть вище. Чи є це аномальним і з чим це пов'язано? Якщо ви кажете, на Дніпропетровщині було максимум 38. Да. Хочу сказати, що плюс 60 в Запоріжжі, я зразу засумнівався в цьому значенні, тому що 60 – це хіба на поверхні ґрунту. Я уточнив у колег, не було 60, у них 6 серпня було 36,5. Тобто телеграм-канали десь переплутали порядок цифр або взяли температуру ґрунту. У нас 6 серпня було 38, а на поверхні ґрунту було 65. Тобто поверхня ґрунту, під час таких тривалих жарких періодів температура ґрунту прогрівається. Хочу сказати, наскільки мені відомо, найвища температура поверхні ґрунту була в 1987 році по метеостанції Вознесенськ, це Миколаївська область по Україні, більше 83 градусів. Так. Тобто 60 в повітрі, найвище в нас 41, 42 – це в Луганськ по Україні, якщо брати. На Дніпропетровщині 41 – 2010 рік, тобто 60 – це на поверхні ґрунту. Угу. А могли туди просто покласти звичайний термометр? Якщо звичайний термометр покласти на поверхні ґрунту, то він… чого ми говоримо про температуру повітря в тіні? Тому що це температура, яка реальна температура, яка термометр він у нас по-перше в психрометричній будці, яка оснащена вітровим захистом, і там вільно повітря протікає, вона викрашена в білий колір, щоб вона не нагрівалась. Тобто температура в тіні. Температура повітря на сонці – це температура розігрітої ртуті або того компоненту, який є показником в термометрі. Тобто на ґрунті, якщо покласти звичайний термометр, це буде просто температура цього нагрітого термометра, а не температура повітря. А взагалі чим вимірюється температура повітря? Температура повітря у нас зараз є і платинові датчики в автоматичних приладах вимірювання. От метеорологічний мобільний комплекс «Тропосфера», там платинові датчики. А так у нас ртутні термометри у захищеній психрометричній будці, які показують і строкову температуру, і максимальну, і мінімальну температуру між строками спостережень. Зрозуміло. Тобто могли дійсно покласти звичайний термометр, і він показав. Це дані не гідромедслужби. Так, і тоді інформація почала набирати оберців. Так, звичайно. 60 – це вже для людей. Так, так. І дійсно, коли читаєш це, то виявляється аномально. В Європі цього року, якщо говорити про максимальні температури в липні, в серпні, то там було 48, там 47 – це вже надто спекотно. 60 в повітрі, я думаю, і в африканських країнах не часто буває. 60, по-моєму, там у нас 57, абсолютний максимум взагалі долина смерті в Америці. Тобто 60 – це
це явно не та цифра. Звісно, щось неправдиве. Да, щось не то. Ну і нагальне питання від усіх, певно. Скільки ще спекотних днів очікується у серпні? Чи будуть ще температурні скачки? Вже на наступному тижні ми очікуємо прохолоду. Тобто друга половина серпня – це вже коротші дні, сонце нижче і більший контраст між нічними і денними температурами. Тобто що вночі може бути там 14-16, а в день ще до 28-30 градусів. У березні ще більш контрастна, у вересні ще більш контрастна температура. 2012-2020 роки бували, ну це я думаю виняток, коли в нас на початку вересня, ну перша декада вересня була ще до 33-35 градусів. В більшості випадків вже вересень більш прохолодніший і більш контрастніша температура, між різниця між нічними і денними температурами. Тобто можна сказати, що відчути прохолоду ми вже зможемо на наступному тижні, на наступному під тижні, десь, ну причому ця прохолода така, ну відносно тепла, ще по-літньому тепла погода, але вже не так жарко, як було. Ну, напевно, ночі стануть холодніші. Ночі холодніші, в день до 30. Зрозуміло. А чи будуть ще дощі, якщо будуть, то коли? От якраз попередньо оця така температура, ну, відносно комфортна, буде без опадів. Тобто попередньо, за прогнозами синоптиків нашого центру, до 22 серпня опадів не очікується. І я аналізував синоптичні моделі на більш тривалий період, хоча це така завчасна інформація, вона, ну, на жаль, меншої точності, але поки що навіть до кінця серпня опадів не очікується. Але ситуація може змінюватись, тому впевнено ми можемо сказати, що до 22 серпня опадів не буде. Але зазвичай у серпні випадають опади. Зазвичай у серпні, так. Да, і опади в серпні ще такі зливові характер опадів, хоча вже йде справа до осені, але в серпні ще випадають опади зливового характеру, грозові дощі, навіть у вересні. А от уже друга половина вересня, ближче до жовтня, там уже затяжні дощі, більш такі осінні. Хоча в нас вересень зазвичай ще такий теплий. Пане Василю, якщо дійсно ваші попередні прогнози справдяться і дощів не буде, чим це може загрожувати? Ну, в принципі, урожай зібраний, да? Соняшник поспіває, кукурудза теж. Це вже, якби таких дощів не було, як 2017-2018 рік, коли в нас були ґрунтові засухи, коли не було дощів там пів липня і весь серпень, і потерпали сільськогосподарські культури. Запаси вологи достатні в основному і задовільні. Тобто великих ризиків ми не бачимо. Звичайно, що краще б ще пішли дощики, але соняшник і кукурудза може поспівати без сильних злив, без сильних дощів, вологозапасів. У них дуже розвинута коренева система, їм вистачить. Тобто основний урожай пшениця у нас вже практично зібраний. А от кукуруза і соняшник для них якраз за стадії дозрівання значних опадів і не потрібно. Зрозуміло. Пане Василю, і турбує питання останнім часом всіх українців про циклони, бо буває, що нахлинуло, неочікувано. Чи можливі циклони у серпні, можливо, на початку осені, і як їх взагалі прогнозують, за скільки їх можна передбачити? Давайте почнемо з визначення. Циклон – це область зниженого тиску. І мінімальне значення цього тиску в центрі цієї області. Це такий атмосферний вихор із циркуляції повітряних мас проти годинної стрілки в північній півкулі. Тобто є сила Коріоліса, яка визначає такі умови розвитку синоптичної ситуації. Вони постійно, циклони постійно з'являються в природі через, ще раз кажу, через обертання землі. Значить, у центрі цього вихора повітря здіймається, охолоджуючись, воно розтікається по висоті. Тобто, і зразу ж конденсація водяної пари при охолодженні повітря. Тобто, утворюється велика хмарність, і взимку це підвищення, деякі підвищення температури, деяке потепління – це велика хмарність, хуртовини, снігопади, а влітку це зниження температури і дощі, і грози. Тобто, ну, вони переміщуються з заходу на схід, і, в принципі, циклони, ну, такі великі синоптичні утворення, і прогнозуються вони достатньо успішно синоптиками і нашого гідрометцентру, і інших центрів.
І ну, в них швидкість дуже велика, але мінливість цих процесів менша. І вони, хоч це потужні такі утворення, вони прогнозуються достатньо легко. І знаючи поточну синоптичну ситуацію, аналізуючи синоптичні карти і різні синоптичні моделі, прогнозується розвиток того чи іншого циклону. В основному переміщується з заходу на схід, як я вже сказав. І ну, у нас потужний виход циклонів от в кінці зими, лютий місяць, там з південного заходу. Теж південні циклони у нас, південно-західні, теж і влітку бувають, з ними приходять сильні зливи з грозами, з поривчастим вітром. Циклони, як великі синоптичні утворення, достатньо легко прогнозуються їх розвиток, розвиток їхньої діяльності. А за скільки його можна спрогнозувати? За три доби ми стараємося. Якщо вже там якийсь пішов інший розвиток, за 1-2 доби ми видаємо штормове попередження. Якщо переміщення цього циклону буде супроводжуватися сильними зливами, небезпечними іншими небезпечними явищами, як шквалисте посилення вітру, грози, ми попереджаємо. За добу точно. Ну, але ми можемо тільки попередити, але так, не запобігти цьому явищу. Звісно. У нас найближчим часом не очікується, не бачите? Ну, да, поки що, до, ну, принаймні, по тих картах синоптичних і по аналізу синоптичних моделей, до кінця серпня значних опадів не очікується. Зараз встановилася область високого тиску, у нас малохмарна погода. От, і поки що опадів немає, тобто циклонів поки що немає. Ну, ми обов'язково попередимо про їх розвиток, слідкуйте за нашими прогнозами на 1-2-3 доби, значить срочні прогнози. Дякую. А коли ж очікувати на осінь? Чи буде вона пізня, рання? Яка цього року буде осінь? Поки що таких прогнозів немає. Взагалі сроки настання тої чи іншої пори року, вони мінливі. Останніми роками у нас перехід середньодобової температури через плюс 15 у бік зниження означає початок метеорологічної осені. Вона, звичайно, не співпадає з календарною. Середня дата початку осені – це 24 вересня. Тобто, ну, практично весь вересень – це ще літній місяць. Найраніше середньодобова температура через плюс 15 перейшла 1 вересня, це було в 1997 році. А найпізніше, в 2020 році, у нас літо закінчилося, почалась осінь аж 18 жовтня. Ну, до того було 9 жовтня 2012 рік, і якраз саме 2012 рік, літо 2012 року було найдовшим, я вже колись про це згадував, воно почалось 24 квітня, а закінчилось 9 жовтня, 169 днів тривало літо. І це, може, в 2020 році, 18 жовтня теж перейшов перехід, теж літо було одне із найостанніх спекотних літ, які, ну, після 20-го року, 21-й, літо 21-го, 22-го, 23-го вже не таке спекотне. І, ну, а в минулому році пам'ятаєте? В минулому році, по-моєму, осінь почалася в сроки близькі до середньобагаторічних, хоча дуже часто, у переважній кількості років вересень у нас сухий і теплий, але бували роки, вони теж достатньо рідко трапляються, коли вже на початку вересня можуть бути навіть заморозки на поверхні ґрунту, а потім ще весь вересень теплий. Тобто такий перший подих осені в частині років ми відчували вже на початку вересня. З огляду на температурні тенденції, на те, що ми маємо зараз, то я думаю, що осінь в цьому році почнеться в сроки близькі до середньобагаторічних. Тобто, ну, принаймні, перша половина вересня – це ще буде літо, ще літній буде, період. Ще да. Буде, тому що тенденції такі, що ці всі терміни трошки… Ну так, ми трошки, аналізуємо ж погодні умови протягом цього року. Ми про такі завчасні прогнози, це навіть не зовсім прогнози, це аналіз тенденцій, погодних тенденцій, кліматичних тенденцій, кліматичних змін. І ми говоримо про те, що сроки настання періодів трошки переміщуються. Так. Пане Василю, які метеорологічні зміни на Дніпропетровщині спостерігаються останнім часом? Хочеться знати те, що видно неозброєним оком звичайній людині, і те, що вам, як фахівцям в цій справі. Ну от 2016, 17, 18 рік і за останні 10 років були найспекотнішими. Як я вже сказав, після 2020 року стало не так жарко. І при максимальній температурі до 38 градусів, коли в ті роки було 39 і 40, зараз до 38, от
от в цьому році більше температура у нас не підвищувалась, при цій же максимальній температурі, не такий великий, зменшилась тривалість спекотних періодів. Тобто про те я теж казав, коли у 18-му році у нас без дощу майже були майже 2 місяці, крім коли у нас розвинулася і ґрунтова засуха, і гідрологічна засуха, коли річки вже почали пересихати від такої спекотної бездощової погоди. Ще одна прикмета – опади. Тобто прикмета клімату останніх десятків років – це опади. Вони стали більш інтенсивніші в плані того, що за один дощ, за одну зливу може випасти до півмісячної норми опадів. А потім оця така тривалість засушливих періодів, тобто велика тривалість періодів без дощу. І сув, здвижка початку сезонів і весни. І весна – найкоротший період, він стає ще коротшим. Тепла зима, відносно тепла, опади взимку випадають в основному у вигляді дощу і змішаних опадів. Так, і дуже рідко сніг. Да, дуже рідко. Довге літо і, в принципі, довга суха осінь. Тобто аграрії навіть сіють зернові, озимі, сроки не ті, які ми рекомендуємо. Ми теж розробляємо рекомендації, коли краще сіяти, навіть сіють пізніше. Деколи із-за того, що чекають дощів, тому що у нас довга суха осінь, і навіть змінюють сроки посіву, виходячи з останніх тенденцій клімату. Тобто, аграрії до вас звертаються за прогнозами? Аграрії звертаються за консультацією. Так, ми випускаємо рекомендовані сроки посіву, але кожен аграрій, виходячи із умов своїх полів, із свого досвіду, сіє сам. І, тобто, довга тепла осінь, не жарке останнім разом, але останніми роками, але мало дощове літо, коротка весна і тепла, відносно тепла зима. Отакі кліматичні зміни, такі процеси відбуваються на Дніпропетровщині. Відбуваються і в всьому світі, і в Україні, і на Дніпропетровщині теж. Зокрема, про Україну. Наш регіон, він, певно, якось вже відрізняється від інших регіонів країни, якщо порівняти клімат, погоду, якісь природні чинники. От чим ми можемо виокремити саме Дніпропетровщину? Дивіться, якщо взяти, уявити карту України, то ріст середньомісячної температури у нас з північного заходу на південний схід. Тобто на Дніпропетровщині жаркіше, ніж на Рівненщині, і менш, але теж тепліше, ніж, припустимо, на Вінниччині. Але в тому ж напрямку зменшується кількість опадів. Тобто на Івано-Франківщині, на Рівненщині випадає більше опадів, ніж на Дніпропетровщині. Тобто ріст середньомісячної температури з південного заходу на з північного заходу, перепрошую, на південний схід, і в тому ж напрямку зменшення кількості опадів. Тобто у нас більш сухо і спекотно, ніж на Вінниччині і на Рівненщині чи Івано-Франківщині. Отака. Ці тенденції, вони зберігаються, це клімат, це кліматичні параметри, вони зберігаються всі, весь період, і принаймні той період, з якого ведуться спостереження. У нас на деяких метеостанціях спостереження більше 150 років, ми фіксуємо таку тенденцію, вона зберігається. Тобто такий розподіл опадів і температури зберігається по всій Україні. І, будь ласка, коротенько прогноз погоди на ці вихідні, чого очікувати? На вихідні до кінця тижня погода без опадів, вночі 16-21, в день 28-33. Це завтра, 19-20, теж температурні показники навіть трошки вищі, в день до 35. І 21-22, 18-23 вночі, 29-34 в день, і весь цей період без опадів. Тобто ми насолоджуємося літом. Останніми жаркими днями. Тому що вже друга половина серпня, вона ще буде теплою, особливо в денні години, може бути і 30, але нічні температури вже нижчі, і цей контраст. Хто рано виходить на роботу, одягає курточку, а потім її несе на руці. Це так, як буває ранньою весною, так буває наприкінці літа, кінець серпня, вересень. Так що насолоджуємося теплом і віримо в перемогу. Дякуємо вам, віримо в перемогу. Будь ласка. Нагадую, ми сьогодні говорили про кліматичні зміни та погодні умови на Дніпропетровщині. В гостях нашої студії був начальник Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології Василь Гринчак. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».